А ми продовжимо святковий етер «Ранку вдома». І яке ж свято без гостей. Сьогодні до нас завітають співзасновники проєкту «За блакитними очима» Артем Скороходько та Дмитро Зубко. Поговоримо про експедицію «Півднем України» до дітей з прифронтових і деокупованих сіл. Доброго ранку. Яка прекрасна назва «За блакитними очима». Давайте поговоримо трошечки про цей проєкт. Розкажіть, будь ласка, в чому він полягає? Благодійний проєкт «Behind Blue Eyes» полягає в першу чергу і працює для допомоги дітей на прифронтових та деокупованих територіях. Допомога дітям сама різноманітна, починаючи з терапевтичної, психологічної, освітньої допомоги. А також одна з главних, скажімо так, задач – це довести дітям, що креативність – це дуже потужний тул самореалізації. І креативність може бути будь-де і будь-якому, та і у будь-якому виді. А чому саме «Behind Blue Eyes»? Ми довго думали над неймінгом. І якось в черговий вечір, коли не могли знову придумати назву, я вимкнув всю пісню «Behind Blue Eyes», слухав її, і якось мене зацікавила ця фраза. Я почав гуглити, і з'ясувалося, що «Behind Blue Eyes» в англійській мові – це ідіома, яка означає стан людини, при якому важко сказати за зовнішністю, що відбувається в людини всередині. І це настільки точно описувало дітей, яких ми зустрічали на прифронтових і деокупованих територіях, що одразу відбувся меч, тому що ці діти, от якби ви зустріли їх на дворі, просто в Києві чи в будь-якому іншому більш-менш спокійному місці України, ви б ніколи в житті би не сказали, яку травму їм довелося пережити, бо вони дуже майстерно приховують це за своєю зовнішністю, за своєю поведінкою. Ми, коли вперше приїхали в Лукашівку і побачили цих дітлахів, вони просто були дітьми. Буцали м'яч, думали про річку, шуткували анекдоти про Путіна, якщо можна це говорити в ефірі. От, і це нас дуже вразило тоді. І це було першим якорем, за яким ми зачепилися взагалі при створенні проєкту. А чому ви акцентуєте увагу на творчості і на фотомистецтві, зокрема? Ну, творчість – це взагалі натуральна форма експресії для дітей, як мені здається. І ми почали з творчості з ними, бо, можливо, ми самі творчі, нам хочеться якось робити рухи, щось створювати, щось придумувати. Це було те, що ми зробили з дітьми в Лукашівці. Далі ми вибудували філософію підтримки творчості в регіонах України, бо нам здається, що вона не отримує належної уваги і загалом імідж творчості, креативності в селах і в таких далеких ком'юніті України, він застарілий. Тобто творчість – це щось сприймається в сім'ї як для розваги, в кращому випадку – хобі. Так, це не серйозно. І зараз, в принципі, вже ми переходимо в еру креативного капіталізму. Тобто всі предмети і фізичний труд, він якби втрачає цінність і набирає цінності ідеї. І вже існують поняття як креативна індустрія, і що це все вже дуже круто і швидко монетизується. І це наша мета – показати дітям в цих селах, що, блін, в тебе є весь талант і всі навики, щоб вже зараз, в цих умовах, в цьому віці, здобувати всі свої мрії з твоєю креативністю. Круто. Тобто я правильно вас зрозуміла, що ви приїжджаєте в населений пункт, деокупований чи прифронтовий, і ви намагаєте розвивати в дітях креативність і творчість. Правильно? Через які напрямки? Зараз у нас ключова програма з фотографією. Ми роздаємо дітям одноразові плівкові фотоапарати. Плівку? Так. Чому ми вибрали плівку? Це просто збіг. І чому ми фокусуємося саме на фотографії? Якоїсь філософської відповіді на це немає. Просто сам одноразовий плівковий фотоапарат – це дуже дешева і проста технологія. Ми не боїмося, що дитина її розколупає, чи втратить, чи щось там піде не так. Тому ми дуже легко з цими фотоапаратами прощаємося вже в перший день. Хоча насправді вони нам завжди повертаються в 100% випадків. От. Ну, 99,9. Я так розумію, і ви вчите їх і проявляти, ці фотографії? Ні, ми проявляємо вже в Києві. І
Мені здається, фотографія максимально об'єктивно відображає дійсність, яку вони бачать, а тим більше плювково, тому що вони не можуть редагувати, не можуть видаляти. Тобто там час між думкою і знімком короткий, і вони максимально швидко і автентично документують все, що їм приходить на ум. І це виходить, що начебто ви бачите світ фотографії через очі дітей. Ну, так. Через дітей. Насправді, і я от теж намагаюся зрозуміти, тобто ви якось обираєте цих дітей, чи це всі діти можуть, чи ви даєте оголошення, що ви приїжджаєте на ту чи іншу територію, як це відбувається, цей процес? Ми спілкуємось з головами населених пунктів, в які ми приїжджаємо. Даєте оголошення? Ми спілкуємось через них, вони збирають дітей, ми приїжджаємо, наводимо з ними контакт, спілкуємось через деякі прийоми, розкриваємо їх. Вони вже з нами ведуть себе більш, їм більш комфортно, вони розкриваються ось. І потім ми напряму задаємо питання, ми показуємо їм камери, і ми питаємо: «Ей, а хто любить фотографувати на смартфон? Підніміть руку». А кому цікаво спробувати сфотографувати? А вже коли ви проявляєте ці фото, коли ви їх бачите, от вперше, та які у вас емоції взагалі? Що і що зазвичай ви бачите? Так. Та по-різному насправді, тому що, як вже сказав Артем, що багато дітей — це просто діти, не дивлячись на те, що вони знають, що таке град чи сонцепек, вони просто діти, які живуть своє життя, живуть в селах, грають у футбол і мають, скажімо так, сільський такий лайфстайл. Деякі діти просто фоткають, у деяких дітей просматрюється певний такий сторітелінг через її фотки. Дуже цікаво, тому що нещодавно ми подивилися фотографії однієї дівчинки, яка взагалі фоткала все по два кадри. Ну, тобто перед нею собака, вона її сфоткала раз, і потім, коли гладила, сфоткала два. І якщо ти розкладеш усі знімки, ти побачиш, що кожної ситуації по дві фотки. Це теж цікаво, тому що раніше ми такого не помічали. А чи фотографують вони своїх батьків? Так, вони фотографують. Вони можуть фотографувати все, що завгодно. У них немає ніяких завдач. Ми просто після того, як навчили їх користуватися самим пристроєм, ми даємо їм таке настановче слово, що намагайтеся розказати якусь історію про своє село, про своє життя, можливо, про свій день. От. І скільки часу ви їм виділяєте на це? Від 2 до 3 тижнів, проте дітям може знадобитися від 2 годин. По дорозі додому, там вже йде репортаж. Деяких прям видно, що поки він йшов зі школи додому, по вулиці він все це відзняв. Можна ще один прислати, хлопці? Вони, до речі, часто просять. А скажіть, будь ласка, де ви знаходите фінансування? По-різному. Насправді, наш перший такий, скажімо, не капітал, а перший такий мані-буст ми отримали спочатку, коли тільки запускали проєкт. Він дуже круто стрельнув. Я не знаю, за добу ми тільки запустили наш інстаграм, ми набрали 10 тисяч підписників. Це без реклами, без якоїсь стратегії. Просто я запушив у себе у соціальних мережах, Артем забустив у себе, і просто десь за тиждень набралось 10 тисяч підписників. І ми набрали певну суму, за яку ми, скажімо так, їздили до та майже весь цей рік. Все були донати просто людей, які стикалися з проєктом. Невеличкі суми. Просто дуже-дуже багато людей прониклися ідеєю, вони всі присилали свої пожертви. А якщо захочуть ще доєднатися, де вони можуть задонатити? Куди саме? Заходьте на наш інстаграм. Як там називається? The Blue Eye Project. The Blue Eye Project. У нас є сайт, є форма, можна задонатити. Так, але можна не тільки допомагати грошовими коштами, можна також бачити всі списки бажань, які ми публікуємо, і дарувати якісь предмети, якщо комусь прям до душі сильно припаде дитина та її історія. Це ви питаєте в них, що вони мріють, так? Так, вони пишуть нам записки свої, коли вже ми повертаємося до них з фотографіями, ми друкуємо з ними, сідаємо вже в них вдома, знайомимося з їхніми
родинами, побутом, там, собаками, сусідами. Тими, яких на фотографіях бачили. Ми от розбираємо ці фотографії, знайомимося більше з захопленнями дитини і в кінці просимо її записати нам таку невеличку записку, про що вона мріє, чого їй, можливо, бракує для розвитку, чого б хотілося на день народження там, чи Новий рік. Да. От, і ми з цими записками вже їдемо в Київ і все це публікуємо, і вже робимо фандрейзингову кампанію. І про що мріють українські діти? Хоча і так зрозуміло, але найголовніший меседж, який вони в списку бажань. Ви праві, насправді, тому що майже 100% дітей пишуть, щоб закінчилася війна, щоб помер Путін. То, що ви делікатно сказали. Це один. Це перше. Так, ні, я без жартів кажу, що, ну, типу, топ-1, топ-2 у дітей – це щоб закінчилася війна, щоб ми жили нормально. Ось. Різноманітні бажання дуже, тому що деякі діти пишуть, наприклад, щоб я хочу, щоб в мене вилікувався сахарний діабет. Або ось у нас був хлопчик, який дуже хотів знову побачити свою бабусю, яка померла. Хтось пише, хочу повернутися знову у Херсон, щоб жити нормально. А також є бажання дітей, хочу навушники, хочу... І звичайні дитячі мрії теж є, так? Так, звісно. Я думаю, що вони в списку, воно починається з перемоги, починається з якихось таких побажань, потім закінчується, бо це ж діти, вони все одно люблять. Одна дівчинка написала, що хочу, щоб... Головна мрія, щоб закінчилась війна, якщо це станеться, то всі інші мої мрії здійсняться. Бачите, мудрі наші діти. Прекрасно. Талановиті. Дякуємо вам, дійсно, нашим дітям і всім українцям. Перемоги в новому році, нехай здійсняться всі мрії кожного. Спасибо. Дякую вам. Успіхів. Дякую.